Доброго дня, 13.30 на каналі «Поділля-Центр», обласний випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Апеляційну скаргу екс-директора міського департаменту освіти та науки Романа Миколаєва, якого підозрюють у скоєнні ДТП з двома загиблими, розглянуть сьогодні за півгодини в апеляційному суді області. Інформацію про це підтвердила референт суду Віта Франчук. Вона повідомила, що відповідне клопотання надійшло до апеляційного суду 24 липня. Роман Миколаїв оскаржує ухвалу слідчого судді про продовження строку тримання під вартою. Нагадаю, 20 липня Хмельницький міськрайонний суд продовжив міру запобіжного заходу Роману Миколаєву. Під вартою екс-посадовець перебуватиме до 15 вересня. Про це повідомила прес-секретар суду Алла Плінська. Нагадую, ДТП за участю Романа Миколаєва сталося в ніч проти 30 травня. Тоді легковик «Нісан», яким керував експосадовець, врізався у лісовоз. У салоні автівки перебувало семеро людей. Двоє з них загинуло, п'ятеро травмувалося. Експертиза показала, що Роман Миколаїв був за кермом нетверезим. У його крові виявили 0,6 проміли алкоголю при нормі в 0,2. Підозрюваному висунули звинувачення за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Йому загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. На засіданні суду працюватиме Дарина Денисенко, і в вечірніх випусках новин вона поділиться подробицями. Соціальний експеримент провели в обласному центрі. Патрульні разом із представниками громадської організації «Асоціація автовласників Хмельниччини» перевіряли, як містяни реагують на нетверезих водіїв. На цих кадрах ви бачите, як представник громадської організації «Асоціація автовласників Хмельниччини» Сергій Рудковський із пляшкою пива намагається сісти за кермо на вулиці Проскурівській в центрі Хмельницького. Із перехожих, які на той момент були поряд, один викликав патрульних поліцейських. Початку року на території міста Хмельницького було зафіксовано понад 650 випадків керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Це досить велика кількість водіїв, які наражають на небезпеку не тільки себе, а й інших учасників дорожнього руху. Майже 40% таких водіїв нам допомогли встановити самі свідомі громадяни, які інформували на службу 102 про випадки, коли вони стали свідками того, як особа з ознаками алкогольного сп'яніння має намір сісти за кермо. Консультацію психолога «Просто неба» і безкоштовно саме в ці хвилини можуть отримати хмельничани. У сквері імені Шевченка о 12-й годині розпочалася зустріч з Антоніною Віговською. Вона – психолог Хмельницького міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тема бесіди – 10 фраз замість «Як тобі не соромно». Із Антоніною Віговською сьогодні спілкуватиметься Тетяна Ворожцова. Від неї чекаємо подробиць у наступних випусках новин. Гармата від радянського танку КВ-2 досі перебуває на території Хмельницької міської ритуальної служби. Інформацію про це підтвердив начальник цього комунального підприємства Сергій Бортніков. За його словами, гармату поки не реставрували. Історик Ігор Западенко каже, знахідка є унікальною для Хмельницького, адже подібних танків чи їх частин майже не збереглося. Нагадаю, гармату від радянського танку КВ-2 знайшли у липні минулого року під час будівництва офісних приміщень поблизу залізничного вокзалу. Відео, як її відкопують, ви зараз бачите на екрані. У п'ятницю хмельничани обговорюватимуть підвищення вартості проїзду в громадському транспорті. Про це повідомив заступник міського голови Андрій Бондаренко. Громадські слухання відбудуться о 17-й годині в міському будинку культури. Нагадаю, згідно з проєктом рішення, який оприлюднили на сайті міської ради, проїзд в автобусах та маршрутних таксі Хмельницького здорожчає до 5 гривень, у тролейбусах – до 3. Також, за словами Андрія Бондаренка, з осені в обласному центрі планують запровадити електронний квиток для пасажирів. Хто його не матиме, за проїзд платитиме на гривню більше. Завтра стартують велосипедні перегони Чемпіонату України з велоспорту на шосе. Змагатимуться спортсмени на околицях Хмельницького. На цих кадрах ви бачите, як взагалі відбуваються групові гонки. Жодний інший транспорт, крім супроводжувального, не може пересуватися цією дорогою. Тому й у Хмельницькому задля безпеки перекриватимуть на час змагань дороги, повідомив прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. Завтра спортсмени матимуть заїзд на об'їзній дорозі від перехрестя в напрямку Кам'янця-Подільського до перехрестя напрямку станції Богданівці. Рух транспорту призупинять з 9 ранку до 14. 28 липня на цьому ж відрізку дороги змагання триватимуть від 9 години до 17. 29 липня змагання велосипедистів відбуватимуться на Майдані Незалежності, де також призупинять рух транспорту з 8 ранку до 15 години. На цьому наш випуск завершено, але ми з вами не прощаємося, бо зустрінемося о 17.